Вітаємо вас у студії Народного ток-шоу. Це найбільший дискусійний майданчик Західної України. Сьогодні у нас спецефір. Говоримо про футбол і не тільки про футбол, адже футбольний клуб «Карпати» – це значно більшим є явищем для міста Львів і загалом для Західної України, ніж просто гра. Григорій Козловський, вам давали слово у першій частині, ви передали пану Мирному, адже ще раз я повторю це запитання. Як, на вашу думку, чому так агресивно саме щодо вашої персони «Карпати» зреагували? Ви вже відповіли, так, і минуло кілька днів. Що зараз думаєте про цю ситуацію? Віце, скажу так. Довго ми терпіли хрести притобово, а вороги наші люті пили нашу кров. Суспільство останніх років 5 задає питання. Я читаю практично всі коментарі, які є на сайтах «Карпати», на UA-футбол, на трибуна, на будь-якому спортивному сайті. Я читаю геть все. У мене, в принципі, з комунікацією все гаразд. І які я зробив для себе висновок, люди хочуть правду. Я думаю, настав... Я думаю, настав слушний момент розказати правду. А ви розумієте, я її знаю багато. Начнемо з Садового. Андрій Іванович, йому великий привіт. Не розумію, що за світла людина порадила йому влізти в цю історію. З Садовим Андрієм Івановичем я мав більше 20 розмов про Карпати. І дуже активних років 4. Дуже активних. І пропонував геть різні варіанти, як можна в той чи інший спосіб спасти Карпати. Андрій Іванович прийняв позицію не помогти людині, коли була хвора. От Ігор сказав, що ми пізно почали. Може, хтось і пізно почав. Я все життя борюсь за Карпати. Андрій Іванович не прийняв позицію, коли можна було допомогти хворому пацієнту. І вирішив допомогти пацієнту, який уже у морзі. Коли готова некролог висить на сайті «Карпат», замітьте, некролог написали вони в себе на сайті 1963-2020. І зараз людина попала в морг, і тут, оп, Андрій Іванович вирішив допомогти. Цей варіант, який він придумав землею, він аж ніяк не поможе. Ви мені скажіть, якщо Андрій Іванович гарантує і впевнений, що він дасть земельну ділянку і спасе Карпати, йому місто буде подавати стоя. Але своїм рішенням, він зараз вбиває не просто Карпати, не спасає їх, а він вбиває геть весь львівський футбол. Тому що у нас є ще ФК Львів, у нас є рух. Можливо, будемо відновлювати Карпати 1963, а я у цьому впевнений, що нам прийдеться всім разом відновлювати. Ви скажіть, від того, що ми дамо завтра землю, гроші у Карпатах появляться? Діти у Карпатах здають по 300 гривень, щоб заплатити 7 тисяч зарплату тренерам. Після того гроші появляться? А ви мені скажіть, коли давши землю, зарплату віддадуть Карпатам? Карпати зараз асоціюються з брехнею. Брехня. Не вірить Карпатам ніхто. Зараз перераховувати гроші за Караскаля? Перераховувати гроші за Караскаля не хочуть, бо всі гроші, які проступили за трансфери, фактично були виведені на непонятні офшорні компанії. Скажіть мені, як президенту футбольного клубу, який без 5 хвилин у вищій лізі, який теж буде захищати честь Львова, з ким мені домовлятися, щоб я міг грати на футбольному полі? З непонятною кіпрською компанією? Я не маю такого бажання. А який рахунок мені будуть виставляти за це поле? А інших варіантів у нас немає для атестованих полів, щоб іграти. Тому що Львів-арена не завжди готова давати і дуже дорого. А завтра як футбол виживуть? Може, Андрій Іванович придумає якусь чергову аферу з тією землею? Ну, не цього разу. От не цього разу. Якщо він дійсно хоче спасти... Якщо він дійсно хоче спасти Карпати, зареєстрована ухвала, 50 мільйонів, заклали в бюджет, хай передають непонятні власники цю команду. Ви подивіться, хто керує Карпатами. Народ. Непонятний журналіст, який навіть не розуміє, що відбувається. Добре, ви сказали про некролог. Це шантаж. Не перебивайте, будь ласка. Це шантаж. Це низький шантаж. Вони зараз владу, депутатів, вболівальників, футболістів хочуть витерти ноги? Ні, ребят, так не буде.
І вас я попрошу теж не перебивати. Можна не стільки не хлопати? Не перебивайте, будь ласка. Нам є про що поговорити. Хлопати будемо після того, як спасемо Карпат. Якщо спасемо. На чому ми закінчимо? Про ухвалу, яку ви запропонували. Ухвала, яка має бути. Карпати на сьогоднішній день. Навіть якщо вони дадуть за гривню, навіть якщо дадуть хоч мільйон доларів, ця команда не потрібна нікому. І не потрібна тільки тому, що проблема у менеджменті, у імені, яке, власне, не самі Карпати, а ті, хто керують Карпатами, сотворили. Зараз, щоб спасти Карпати, перше, що потрібно зробити, вперше в світі імплантацію голови зробити. Там вже не мозку. Там немає кому і чим думати. Про ухвалу. Якщо кажуть, от багато 50 мільйонів, що місто дасть грошей 50 мільйонів, і є на що вдавати там інші види спорту, на лікарні, абсолютно правильно. Ну є одна фішечка маленька, як зараз модно говорити. Карпати у місто куплять точно за гривню, компенсувавши 50 чи 100 мільйонів, які ми потратимо за рік чи два. В нас точно їх куплять. І якщо ми бонусом ще дамо землю, нормальному інвестору, який дасть якісь гарантії, зрозумілому інвестору, який щось суспільству покаже, розкаже, я думаю, проблем з тим не буде жодних. Але ми маємо унікальний і останній шанс спасти Карпати. Це взявши негайно їх у керівництво і давши гроші. Там немає грошей. Від ілюзії вони будуть будувати готелі. Які готелі по 300 гривень діти здають? Про що ви говорите? От чому філософія полягає. Зараз всі займаються піаром. От геть піаром. Всі хочуть показати, як вони спасають Карпати. На сайті Карпати я сльозами на очах читав, як вони з мене звинувачують, що Козловський там чуть не вбив Карпати. Вони шукають козла відпущення. Їм потрібна людина, на яку покажуть пальцями і втруться руки. Вони, я погоджуюсь абсолютно, і думка в залі присутня. Вони чекають, як красиво їх похоронити. Вони то вже вмер пацієнт. Просто на штучному диханні ще лежить там підключення. Ну, чудо може відбутися. Я вже мало вірю. І на сайті оцей Ящишин, його футбольний кураг називає «Дубль пусто». Оце кличка людини, яка керує Карпатами. «Дубль пусто». Пише про те, що я вбив Карпат. Я щось нікого не бачив 5 років тому, коли Карпати вмирали. Карпат по великому рахунку, вже та роки нема. Лоби буд. Що, я там нікого не бачив? Чи мені розказати, що відбулося з Гудимою насправді? Чи хтось думає, що я махнув паличку і Гудима все підписав? Я і про це ще розкажу, люди. А коли підписували новий договір про оренду стадіону «Україна»? Всі забули, як революцію робили, як палили міську раду Садового, який люто ненавидить цю команду, люто ненавидить, бо якби дійсно він її любив, я думаю, ми б вже щось за 4 роки домовились. А ми ходимо, постійно випрошуємо. Тому це великий привіт цим товаришам. Я можу навіть спрогнозувати, як воно буде помісячно. Дякую. На мене зв'язку зараз є Віктор Вацько, ще один відомий футбольний коментатор по зв'язку зі скайпом. Віктор Вацько також є львів'янином. Віктор, я не знаю, яку частину дискусії нашої вам довелося почути, але тим не менше, наше основне питання, що зараз відбувається з Карпатами і як врятувати пацієнта, який, як сказав Григорій Козловський, вже не живий. Лежить у морзі. Лежить у морзі. Віктор, вам слово. Доброго вечора всім, доброго вечора студія, доброго вечора всім глядачі. Я чув абсолютно все, мені насправді це було дуже цікаво. Я вибачаюсь, мав бути з вами зараз там ввечері, але тільки от прилетів щойно. І мені було дуже цікаво послухати думки всіх спікерів. І судячи з почутого, звичайно, ситуація виглядає дуже критично. Я бачу, що... Футбольний клуб Карпати входить таку от певну міру десь якусь політичну боротьбу. Я бачив, що дуже багато лозунгів, дуже багато слів, дуже багато якихось там написаних паперових речей, які інакше як популістичними не назвеш. Що потрібно зробити, щоб врятувати Карпати, на мій погляд? Найголовніше – це те, чого не вистачає Львову.
вже дуже-дуже давно консолідуватися. От я консолідації не бачу. Я бачу тільки критику, бачу тільки негатив, бачу дуже багато проблем справді всередині футбольного клубу «Карпати». Проблем, які на поверхні, і які ви всі маєте змогу побачити, прочитати в інтернеті. Ви ж звертаєте увагу на заборгованості по зарплатні. Ви звертаєте увагу на ту трансферну роботу, яку зараз веде футбольний клуб, і звертаєте увагу на що? На те, що йдуть футболісти досвідчені, футболісти за моїми даними, із дуже високою зарплатнею, це не інакше, як скорочення зарплатної відомості. Приходять молоді хлопці, для яких, ну, напевно, зараз найважливіше в першу чергу грати футбол у прем'єр-лізі, набувати досвіду, незалежно від того, які там гроші їм пропонують. І мені здається, найбільша проблема Карпат, проблема, яку потрібно вирішувати уже, проблема, яку потрібно вирішувати в першу чергу, тому що після не вирішивши її, можна продовжувати десь там далі планувати в плані розвитку. Це проблема в тому, що у клубу, як вже правильно сказав, по-моєму, Ігор Циганик, я погоджуюсь, немає стратегії, вони не знають, чого вони хочуть. Вони не знають, чого вони хочуть, і найважливіше, як це втілити в життя. Я не вірю на даний момент, я не хочу лізти в політичні моменти, я вважаю, що ця історія із землею, це, ну, вона великою мірою політична, тому що я пам'ятаю те, що було там років 7-8 тому, коли я в тому числі працював в клубі, і там справді я бачив папери, в яких йшлося про те, що місто дійсно зобов'язувалось передати Карпатам землю, але тоді мова йшла про 17 гектарів. Що це за зобов'язання, підписані на папері, якщо потім було 12, по-моєму, якщо я правильно згадую, зараз ви говорите про 8. Ну, це вже юридична площина, треба дивитись. Віктор, але не в гектарах справа, чи може ці гектари врятувати команду? От це важливо. Ні, Віталій, просто дивись, тут проблема в тому, що зараз нема що підіймати. І 8 гектарів землі, які завтра, умовно кажучи, місто виділить футбольному клубу «Карпати Львів», не дозволять Карпатам в лютому, в березні, в квітні і в травні обігрувати своїх суперників. Я не кажу про «Шахтар» і «Динамо», я кажу про ті команди, які Карпати, в принципі, ну, в теорії повинні були б обігрувати. На даний момент це не вирішить головну проблему Карпат. І, звичайно, ну, не з того потрібно починати, на мій погляд. Я вважаю, що в першу чергу потрібно людям, які керують футбольним клубом, зібратися і зрозуміти, збагнути, для чого вони там, для чого цей клуб існує, чого вони хочуть досягти. Чи вони хочуть, так як знову ж таки там вже було сказано, виключно продавати футболістів? Ну так футболістів всього-навсього 18 заявців. Якщо ти їх тільки продаєш, ти і результату мати не будеш, і рано чи пізно припиниш продавати. Це не політика, на мій погляд, це не філософія, це не місія клубу. Тому зараз мені здається, що ця земельна ділянка, це, ще раз повторюю, це не те, що вирішить проблему і питання клубу от прямо відразу. Єдине, що зараз показується, от історія із земельною ділянкою, що знову немає консолідації у львівському футбольному суспільстві. Я переконаний, що в першу чергу консолідація всередині міста, консолідація людей важливих, людей впливових, людей, які мають можливість там допомагати матеріально, допомагати фінансово. Вона насамперед дуже важлива для Карпат. Я говорю знову ж таки в короткочасній перспективі, тому що ми зараз говоримо про команду, яка займає останнє місце в турнірній таблиці. І повірте, багато розмов іде в футбольних колах серед футбольних людей. Карпати зараз називають номером один, першим номером на виліт з прем'єр-ліги. Дякуємо. Віктор Васко був з нами на зв'язку по скайпу. І колега Віктор Васка, Ігор Циганик, має що додати. Послухав Вітю, і мене от слова Маркіяна теж так само трохи зачепили. І Григорія Петровича. Перше, почну про президента футбольного клубу «Рух». Справді, 3 роки тому, ну, напевне, тільки от троє людей знають. Це я, він і Вацко, насправді… Це було в першій ночі прийнято… Так, що відбувалося? Дійсно, Карпати померли. От я можу точно сказати, що Карпати померли. Тодішній генеральний директор Карпат сказав, що все. Тому що їм заборонили. На федерацію прийшов лист, про якому команду повинні були перевести, позбавити 12 очок і перевести в першу лігу. Все, закінчилося. Потім у другу. Які були фінти? Що писала федерація в УЄФА?
Це, ну, ніхто не знає. Як це все вирішувалося, ну, просто, що, я кажу, там деякі люди просто просили, казали, що слухайте, ви нас послухайте. Це ж Карпати, це ж просто так, це не цей. Ні за що, ніхто ніякі гроші не просто було Закарпаття. От ми просто зідзвонилися в першій годині ночі, один подзвонив там, Рори Петрович дійсно взяв тоді на себе це питання з Гудимою, інший подзвонив віце-президенту Федерації, і почалася оця вся катавасія. Карпати тоді просто врятували, просто лишили. Їм просто подарували це місце. Шанс. Ну, шанс, ну, вони, ну, але то ж не може бути постійно той шанс. Ну, як, ну, має бути якась стратегія. Я послухав от Маркіяна, мені так само, ну, ну, не зовсім, чесно кажучи, зрозуміло, я далекий від політики, я справді далекий від політики. Я не дуже розумію. А мер міста, він взагалі збирає депутатів і каже, ми дійшли до консенсусу, і от у нас такі от питання. Чи такого, ну, в принципі, це дуже часто з Андрієм відбувається дискусія, коли він звертається в тому числі до депутатів через екрани телебачення. Ну, тому що, якщо відбувається дискусія, якщо вона проговорюється, таких заяв, таких речей просто не відбувається. Ну, тобто, ну, взагалі, тобто, нема такої традиції. От сьогодні я мав бажання з ним поговорити. Ні, ну, просто, що нема такої традиції, що просто зібратися. Ви зрозуміли. От сьогодні я мав поговорити з ним в обід про Карпати. Хотів зрозуміти, насправді, його позицію і з'їсти щось придумати. Першій прийшла смс-ка, що він захворів. Хоча з пані Супрун по місту бігав, як навіжений. Ну, то має кажу, бажання він говорити чи ні? Якась така, знаєте, ну, абсолютно, ну, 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 дійсно. Ну, якщо... якщо просто людина хоче... Найти компроміс, якщо найти хоче компроміс, допомогти, я так... Вона, як мінімум, вона приходить в сесійну залу і мінімум там присутня. І тоді дискутує, пояснює позицію, переконує зрештою, і тоді приймається якесь рішення. Якщо людина говорить, що вона знаходить компроміс і потім зникає, ну... Я зрозумів. Це така стара галицька традиція, я так підозрюю, так? Дуже коротко. Дуже давня. Я, от, шановних львів'ян, слухаю, і одне слово мені постійно ріже вуха. Ви його навіть не помічаєте. Я розумію, що для вас це абсолютно природне. Звучить слово «дискусія». Мер, чи є дискусія з депутатом? Та не повинно бути дискусії, повинен бути діалог. Тому що... Мер і виконавча влада – це ті люди, які втілюють в життя рішення громади. А депутати – це є представники громади, які доводять до виконавчої влади ті рішення, які приймає громада. Яка може бути дискусія, народ? Про що ви кажете? Я вас прошу. Має бути чітке, зі сторони виконавчої влади просто можуть бути зауваження, побажання і опис ситуації, що ми, наприклад, так зробити не можемо, а можемо зробити так. І знову-таки в діалозі знаходиться правильне рішення зі сторони представників громади і зі сторони виконавчої влади. Яка дискусія? Ви про що? Вибачте. Yeah. Віктор Бацько, як на мене, в своїй промові сказав дуже важливу фразу, що львівському футболу потрібна консолідація різних сил. Не одної фінансової сили, чи там, ну, треба об'єднатися всім, хто любить львівський футбол. Я от до пана Заремби хочу адресувати питання. Ви в 89-му році, коли відроджували Карпати, ви якраз і об'єднували багато львів'ян в тому, аби допомогти клубу відродитися. І зараз, от якщо навіть говорити про цю пропозицію, яка в нашій студії пролунала, створення комунального професійного клубу Карпати, от можете провести паралелі? Ну, в 89-му році, коли громада відродила Карпати, це не я, звичайно, консолідувалися дійсно, звичайно, всі люди. Ви знаєте, коли ми відродили команду, то в страшному сні нікому не могло приснитися, що колись прийде такий час, що Карпати будуть на межі зникнення знов. Навіть через 31 рік. Але коли, минулий раз ми відроджували в 89-му році команду, яка була знищена радянською комуністичною владою в 1982 році, коли це був Радянський Союз, людей не питали, робили, що хотіли, то якщо, не дай Бог, таке, не дай Бог, таке повториться зараз, в незалежній Україні, ну, мені, як львів'янину, буде соромно. Ми в багатьох речах і політичних завжди львів'яни є флагмані, і якщо ми не зможемо врятувати свою команду, це, звичайно, буде дуже сумно. Сьогодні шкода, що, звичайно, не прийшли і представники виконавчої влади, і представники клубу, але, знаєте, Бог їм суддя. Напевно, сюди прийшли ті, хто насправді переживає і не уникає дискусії. І потрібно, сьогодні ми говоримо про футбол вже не раз, що футбол – це шоу, футбол – це бізнес, футбол – це політика. Якщо говорити про футбольну команду «Карпати», то
Її капіталізація, скільки воно не коштувало, ну, тим не менше, 99% це вартість бренду. Бренд, який створювався десятками років, створювався різними поколіннями, в тому числі Ігорем Ключицьким, присутнім тут. І якщо ми сьогодні говоримо, що власником є кіпрські компанії чи будь-хто, для Львова Карпати є такою річчю, яку приватизувати неможливо. На окремих історичних етапах можуть бути компанії чи приватні інвестори, які підтримують цю команду, але всі під Богом ходимо, прийдуть інші люди на їхнє місце. Тобто, напевно, мала би бути у Львові, прийшов час створити таку структуру, де доля команди не залежала би чи від одного, який би небагатим був одного інвестора, чи від олігарха. Ми бачимо, чим закінчилося фінансування Дніпра і Металіста. Щоб громада брала активну участь в існуванні цієї команди. Тому що інші, як показує час, варіанти, вони можуть бути приречені. З тих часів, коли відродилися в 89-му році, це була як громадська організація, звичайно, часи змінилися, але було дуже багато цікавих речей, які актуальні залишилися сьогодні. Тому для того, щоб консолідуватися, потрібно бажання. Якщо в декого нема бажання, значить треба знайти варіанти і в цьому переконати. Насправді, ми сьогодні доволі багато говоримо і про землю, і про гроші, але якщо бути відвертими, то останні, що не менше 8 років, у Карпат справді фінансові проблеми. І зрозуміло, що не безпідставно вони виникають. Наші журналісти підготували матеріал, дивимося, далі повертаємось до обговорення. Невиплата грошей футболістам, заборгованості, трансферні бани та судові тяганини. На жаль, Карпати в останні роки стали все частіше потрапляти у скандали. Згадаємо найгучніші і найболючіші. У сезоні 2014-15 років Левів позбавили 9 залікових пунктів. А все тому, що Карпати начебто самовільно вирішили зменшити заробітну плату Мартіна Богатінова. Згодом голкіпер розірвав контракт з клубом та подався до суду. Наслідки для зеленобілих були невтішними. Позбавили 9 балів у турнірці, а з літа на Карпати очікувала заборона на трансферну діяльність. У 2016-му зеленобілі розпочали сезон із мінус 6 очок. Все через заборгованість перед футболістом Семіром Штілічем, який виступав за Левів у сезоні 12-13 років. Левини доплатили боснійцю 142 тисячі доларів. Справу у палаті вирішення спорів ФІФА львівський клуб програв. Карпати судилися із бразильським клубом «Атлетико Метрополітано». У 2011 році зеленобілі купили у цієї команди футболіста Еріка де Олівейру, а заплатити кошти у розмірі 750 тисяч євро забули. «Атлетико Метрополітано» подав позов на Левів у Лозану. І щоб ви думали, переміг у ньому. Кілька разів на сезон у ЗМІ з'являються повідомлення, що клуб затримує виплату зарплати. Складається враження, що Карпати балансують не лише на межі виліту з української прем'єр-ліги, а й на грані банкрутства. А от остання гучна справа Левів остаточно вирішилася лише у 2018 році. Стосувалася вона як гравця зеленобілих Володимира Гудими. Цей футболіст захищав кольори основної команди Карпат з 2010 по 2014 рік. У підсумку львівський клуб заборгував йому понад 70 тисяч доларів, але сплачувати їх відмовлявся. Зняття очок, трансферний бан не були стимулом для Карпат, аби розрахуватися з футболістом. Керівництво зеленобілих всупереч усім футбольним законам звернулися у Франківський районний суд Львова загальної юрисдикції. За це ФІФА взагалі погрожувало Карпатам позбавити клуб професіонального статусу. Справа лише набирала обертів, і який би був кінець для Левів, досі невідомий, якби у справу не втрутився депутат Львівської міської ради, президент футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський. Він особисто заплатив Володимиру Гудимі борг, відтак футболіст від своїх позовів до Карпат відмовився. Оресте Вахоло, питання буде до вас, як до багаторічного уболівальника Карпат. Оці всі скандали навколо виплат, навколо недофінансування. Ви спілкуєтеся з футболістами, з ветеранами. Яка атмосфера? Що вони кажуть? Чого чекають? Ну, коли людям 3 місяці не платять зарплату, ну, це якось неможливо до розуміння. Хочу сказати, що львівські Карпати – це надбання Львова. Це не є якась така кишенькова іграшка однієї людини. І просто тримати в заручниках, знаєте, громаду і багатомільйонну армію підтримки, яка не тільки обмежується там Львовом, області чи Галичиною. Карпати люблять в різних куточках Європи, світу і так далі. Не можна просто маніпулювати людьми і так от відкидати
ці надбання, цю історію. Ми пам'ятаємо, дійсно, 89-й рік і гасло «Я, мама і тато за команду Карпати». Як люди останні гроші віддавали, щоб підтримати, і от за це гасло відроджували цю команду. Як ми ходили на стадіон України, коли його реконструювали, кожен день дивилися, як іде будівництво, тому що бронзові медалі – це історія також. А що ми бачимо за останнє десятиліття? Це соціальні такі дійсно скандали, соціальні невиплати, якісь судові процеси і так далі. Ну, маніпулювати людьми можна, ну, до певної межі. Все має якби, ну, початок і має кінець. Якщо дійсно оце 63-20-20 і знак запитання так прозвучало і на офіційному ресурсі, ну, і немає сигналу звітам СОС, сигналу підтримки, ну, незрозуміло. Не обманюйте людей, не тримайте їх в омані, не тримайте їх в заручниках цієї ситуації. Я звертаюся до менеджменту, до керівництва клубу, звертаюся до тих людей, які все ще фінансують. Якщо потрібна допомога, скажіть. Тому що, ну, розумієте, це не є, скажімо так, Карпати, так от, ну, там, 10 чоловік, 20 їх підтримать дні. Це всі хочуть, всі, і не тільки в тій студії, знати правду, що буде завтра. Ми на останній позиції в чемпіонаті. Тобто ми вже на грані, фактично, і не перший рік. Бойкот футболістів, тренування на перших зборах. Як це розцінювати? Це крик відчаю? Ну, чи це прохання, аби нас почули і зрозуміли? Звичайно, тому що, ну, футболісти – живі люди. Ну, звичайно, кожен отримує там свою заробітну платню, там висока вона, невисока. Це не нам судити, це контракти індивідуальні, підписуються з кожним гравцем. Але те, що люди фактично, футболісти, дають такий сигнал нас почути, тобто щось робіть, ну, тобто відповідно, а рішень немає, а рішення одне, розриваються контрактні угоди, розриваються, і футболісти просто їде. Таким же ж тоді захищати ці кольори. Це гордість міста Львова. Це не просто так от сьогодні захотів, а завтра не захотів. Сьогодні там хочу, не хочу. Карпати мають жити. Врятуйте Карпати Львів. Врятуйте Карпати Львів. Говори, Козловський. Дивіться, я вам розказав про одного персонажа, з яким я пробував домовитися про спасіння Карпат. Зараз розкажу про іншого персонажа. Ми ж домовилися про нього, правда, трошки розказати. Я маю велику повагу до Петра Петровича Демінського як до людини, яка тратила свої особисті гроші на футбол. Я маю повагу до будь-якої людини, яка тратить гроші не тільки на футбол, а й на спорт. Тому що витягнути свої з кармана, там, а не вкрадені з бюджету чи десь гроші, це є, ну, заслуговує дійсно на велику повагу. Звісно, Петро Петрович далеко не білий і пушистий. Ну, він дійсно не схожий на 100-доларову купюру, він, ну, точно не може всім подобатись. Я пробував і з Петром Петровичем домовитись. Я був 5 разів у тому місці, де він зараз живе за кордоном. Ну, неетично казати це де. Хай це буде Швейцарія. Ну, це не Швейцарія. 5 разів я зустрічався. Говорили сутками. Там по 24 години. Останній раз я зібрав цілу команду вже людей на останні переговори. Я взяв Кучука, взяв Лопачука, взяв ФК Львова, президента Михайлова, взяв Смолійчука. Не питаю, ще хто з нами. Вже ціла делегація. Я думаю, що так вже поможе якось домовитися. Повірте, шансів домовитись немає. По телефону говорили одне, приїжджайте, ми готові. З чим приїхали, з тим поїхали. Я просто замучився 2 роки їздити. 2 роки. Я вже такі комбінації придумав, такі речі вже. Іншого варіанту, як забрати Карпати в управління місту, немає. От ми на слідуючій сесії дійсно побачимо, хто любить Карпати. Я зареєстрував ухвалу, так як обіцяв у своєму інтерв'ю. Я буду вимагати проголосувати за дану ухвалу. І це єдине спасіння, єдиний шанс, який можна ще оцього пацієнта з моргу витащити. Коли добровільно власники, які не можуть платити зарплату, які не можуть фінансувати клуб, хай добровільно віддають. Ми собі раду дамо.
А якщо Андрій Іванович буде настаювати, щоб віддати землю, ми навіть за це проголосуємо. Але я от зараз публічно вам заявляю, якщо це не поможе і Карпати щезнуть, ми в серпні з Андрієм Івановичем, не в серпні, в вересні, будемо говорити зовсім на інших тонах. Тим більше вибори будуть на носі. І хай суспільство знає, хто тоді дійсно вбив Карпат. Вони мають останній шанс. Останній. Це соломинка, за яку ми можемо вхопитися. Ну, зрештою, представник футбольного клубу Карпат Ярослав Ящишин перед цим голосуванням казав, що якщо міська рада не передасть 8 гектарів землі, які просили львівські Карпати, футбольний клуб Карпати готовий принести печатку клубу просто у сесію. Та хай несуть. Суд. Тобто черговий ультиматум. Це шантаж, низький шантаж. Оцих людей без освіти, без поняття зелено. Подивіться, до чого ми докерувалися. Оця людина володіє мільйонами сердець. Мільйонами сердець людей, які безмежно люблять цю команду. Безмежно. Ось наш сьогоднішній публічний персонаж. Тарас Павлі, ви підносили руку. Отже, в нас є пропозиція, як можна реанімувати футбольний клуб Карпати. Я б хотів сказати пару реплік, та швидко. По-перше, коли був такий проект, скажімо так, народна команда, де Петро Петрович передавав своє управління, ми довго з ним про це спілкувалися, теж і обговорювали, і основна його теза була, що я хочу відпочити, мені треба підлікуватися, я хочу передати комусь команду. Тарас, я хочу тільки вточнити, що свого часу Тарас Павлів, як голова громадської організації «Завжди вірні», був введений в керівництво футбольного клубу «Карпати», і офіційно було заявлено, що клубом керуватимуть вболівальники. От така ремарка для тих, хто не знає цієї історії. Так, тобто в той час йшлося про те, що Петро Петрович хоче відійти від справ, фінансувати, звичайно, команду так, як він фінансував, тільки щоб хтось управляв, тобто він бачив вболівальників як людей, які люблять клуб віддано, без грошей, і він готовий їм передати ту команду. Пізніше було, десь 2-3 роки тому, він говорив про те, що за гривню він готовий віддати команду в управління. Зараз, може, той момент, коли вже... Ми вже думали реально, що 2-3 роки тому дно пробите, але воно все далі і далі. І я б хотів ще сказати про... Якщо після сесії міської ради всі говорили про те, що Григорій Петрович, Карпати хотіли... злити все, що Григорій Петрович винуватий, то зараз в цій студії не треба звинувачувати Андрія Івановича. Є проблема Карпат. Андрій Іванович не віддав землю в 12-му році, коли Петро коли Петрович... треба було віддавати. Коли ну, треба було це, віддавати. Це відносне питання, тому що всі прекрасно знають ситуацію, що залили би, знесли би Україну, залили би фундамент, лишалося би термін до євро початку і попросили би ще. І я можу розказати, бо я брав участь в тій ситуації, коли вже було рішення про віддання 17 гектарів землі, коли сказали, коли закінчували, тобто пройшло євро, на арені Львів не було кому грати, ще близько ніякої ні війни ніякого не було, тобто стадіон лишався пустим. Держава побудувала стадіон, на якому нема кому грати. І приїхало керівництво там з міністерства, було керівництво міста, керівництво області, домовились про те, що Карпати приїжджають на арену, 19 гектарів ще в той час віддають тим самим двом кіпрським компаніям, ну тоді про то так голосно не говорили. І Карпати, відповідно, мають на утримання арени, мають на реальні шанси грати в вищій лізі, тобто в топ-3 команд. Але на наступний день появився список, який включав в себе 19 об'єктів з міста. Тобто вже коли був той шанс, через день появився список. Я впевнений, що цього разу так само би було. Тому Андрій Іванович і в 12-му, і в 14-му, і зараз не віддасть, не треба на нього все вішати. Що... Тараса, ви добре сказали про те, що не потрібно вішати і звинувачувати. Абсолютно не маємо наміру когось звинувачувати. Для мене особисто дивно, що міський голова, який закликає депутатів голосувати, виходить під час цього голосування, а на наступний день на виконкомі говорить, що голосування таке, яке було, це прикра помилка. Давайте будемо пробувати. Дивіться, ще зараз, раз. Я не зовсім зрозуміла. Я розумію, прекрасно, я відслідковую його цитати дуже часто, і його звернення до депутатів дуже рідко. Це одинокі випадки, коли Андрій Іванович повторно просить розглянути певне питання. Тоді би був не Григорій Петрович винуватий, а Андрій Іванович. Тобто шукають козла від Бувайла. Тобто Андрій Іванович не хоче двоє винуватий. Якщо двоє буде винуватий. Ну. Це, власне, декілька реплік і поправок до того, що говорив пан Тарас. Насправді, оці всі перемовини, які відбувалися, вони відбувалися на рівні міського голови Садового Андрія
І в тих всіх перемовинах він представляв тільки себе. Тобто це була його особиста думка. Ще до початку будівництва Євро-2012 за цих 19 об'єктів вперше прозвучало, коли була позиція, досить здорова, як на мене, замість того, щоб будувати новий стадіон, зробити реконструкцію існуючої України. Це би було і дешевше, і швидше, і, на мою думку, набагато продуктивніше. Власне, тих 19 об'єктів з'явилося тоді, що, а дайте мені ще там то-то-то-то-то-то-то, ми тоді зробимо цю реконструкцію. На рахунок того, чому я особисто не вірю Садовою, я не згоден абсолютно з позицією Григорія Козловського, який говорить, що ми повіримо, дамо, а потім в вересні запитаємося, чому. Тому що я знаю, що питатися просто не буде в кого. Чому? Я особисто переживав, як депутат Львівської міської ради, який голосує абсолютно за всі здорові позиції, які підтримують львівський спорт. Ми всі пам'ятаємо, як починалося Євро-2012. Ми всі пам'ятаємо, як будувався новий стадіон. Ми всі пам'ятаємо, як Андрій Садовий казав, що він приведе іноземних інвесторів, які збудують новий стадіон. Будівництво стадіону закінчилося, бо хотів просто всім нагадати чим. Місто Львів взяло більше 130 мільйонів кредитних коштів, почало будівельні роботи і заплатило за адаптований проект. Місто Львову безкоштовно виділило 33 гектари львівської землі, які теж мають якусь свою вартість. І бездарна політика Андрія Садового призвела до того, щоб не зірвати Євро-2012, це все просто подарували тодішньому уряду Януковича і сказали, будь ласка, добудуйте, просто щоб у Львові відбулось Євро-2012. Більше того, на наше наполягання тоді, на керівника Свободи Львівській міській раді, так давайте зразу в держави просити, щоб ми капіталізували це все, що ми вже вклали, щоб ми в цьому стадіоні мали хоча б якусь маленьку частку для того, щоб ми могли звертатися і проводити якісь міські заходи. Станом на сьогодні Львівська міська рада, громада міста втратила 130 мільйонів гривень кредитних коштів, які ми віддаємо з власних кишень. 33 долару набагато дешевшому, власне. 33 гектари землі і не маємо 0,5% власності в арені Львів. 0,5%. То з таким феноменальним підходом, що можна очікувати від Андрія Садового? Я не очікую нічого, і я особисто, якщо брати гарантії Андрія Садового і якоїсь чергової афери будівництва готелів чи ще чогось з офшорними компаніями, я цього підтримувати не буду. Тільки через то, поки не почую офіційної позиції. Це перший момент. А з іншого боку, якщо ми говоримо, знову ж таки, земля дадуть, не дадуть. А землю для чого дають? Для стадіону? Землю дають під готельний бізнес. Готель, інфраструктура, ресторан. Готельний, розважальний, комерційних призначень і так далі. Тоді давайте відкрито говорити з теперішнім менеджментом Карпат. Ми взагалі про що з вами говоримо? Як збудувати готель і посилити фінансову складову там власників Карпат? Чи як врятувати команду? На мою думку, це різні речі. Маленька репліка. Дивіться, по-перше, землю, якщо брати по землі, землю передають кому? Громаді? Ні, землю передають приватним компаніям. Кіпр. Питання, чому? Кіпр, Фарерські острови, різниці немає. Чому власність громади передається приватним структурам? Безвозмездно, то є даром, під якусь ідею. Друге, те, про що ви маєте сказати. А що заважає громаді Львова на цих землях побудувати ті ж самі готелі, ресторани, крамниці, місця відпочинку і з цих грошей фінансувати комунальний, муніципальний, народний клуб, як завгодно. Тобто, тоді громада не треба навіть закладати величезні суми на утримання міської команди в бюджет, якщо виділили цих 8 гектарів, за рахунок громади побудували всі ті об'єкти, які починають працювати, приносити прибуток і фінансують. І окремим рядочком прописується, що всі кошти, весь прибуток, отриманий на цих об'єктах, направляється на фінансування народної команди або інших видів спорту. Невже це так складно? Що заважає депутатам? Просто хочу сказати, що це все правильно, але ми ж розуміємо, що є ще футбольна складова, і основні регламентні норми УЄФА і ФІФА не передбачають, іноді вони не узгоджуються взагалі з законодавством тої країни, в якій ми живемо. Ми живемо в Україні. І я вам хочу сказати, що за такої умови, безперечно, що це хороша ідея. От просто сидів слухав, для мене ця ідея була хороша. Ну, ми ж тоді розуміємо, що Карпати, як муніципальний клуб, повинен починати, якщо йому власники не віддадуть,
А просто скажи, ми не будемо віддавати. Можна зареєструвати, але тоді треба дуже починати. Просто місто, вибачте, місто входить в число засновників на якийсь відсоток і все. Тобто всі ці юридичні моменти вони обговорюються, вони враховуються. Безперечно, якщо захочуть це власники. Якщо власники якщо не захочуть, так, тоді реєструється муніципальний футбольний клуб Карпати 1963. Так, так. І 3 роки. І починаються аматори, друга ліга, перша ліга, і потім виходять наверх. Ми 10 років. Є проблемка. Якщо зараз віддавши ту земельну ділянку, щоб збудувати навіть про те, що говорить Борисович, то це треба мінімум при хороших самих розових окулярах 5 років. 5 років мінімум. І це має збудувати клуб, який сьогодні ходить по місту і збирає по 300 гривень з дітей? Ну, я згоден. Люди, ви себе чуєте? Про що ми говоримо? Це клуб, який збирає по 300 гривень з дітей, має це реалізувати? А ситуація просто, я ще просто хочу закінчити, там була ситуація, в чому полягала ситуація з невиплатою зарплати. Там взагалі дивна ситуація така склалася, вона неприємна, я собі слабо уявляю, що це можливо бути взагалі в якомусь клубі таке було. Справа в тому, що частині футболістів, особливо, як Ігор Євстахович говорив, частина більшості футболістів легіонерам заплатили гроші до відпустки, а українським футболістам не заплатили. І ніби одна команда, один колектив, але дуже таке... Бо тих ще можна продати, а тих ще не можна продати. Якесь таке, знаєте, там тих легіонерів нема що продавати. Білі, чорні люди. І футболісти. І в Європі вони грають. Хто? Є ще один момент. Завтра будемо відновлювати Карпати. Карпати 1963. Я це бачу от як дежавю. Де грати будуть? Після того, як землю віддамо. Як назад забирати будете в непонятної кіпрської фірми? Як забирати будете? Ви розумієте, треба сідати. І тому Карпати мали сьогодні бути тут. Мали би бути. Їм мали дати запитання. Можливо, тут, публічно, ми могли б про щось домовитися. Нам могли б щось сказати. А може ми щось неправильно говоримо? Може ми такі ідіоти і геть от такі дурні і не розуміємо ці високі монтерії, які Карпати там будують? То прийдіть нам дурним, розкажіть, що ми щось неправильно робимо. І найголовніше, як тільки передалося щось в приватні руки, повірте мені, всі розуміють, покричать, місяць, два, три, забудеться, образа, вона грошей не коштує, а в тебе вже залишається в руках власність у конкретних осіб. От і все. Ми, до речі, наш ефір ще буде тривати, тому представники Карпат, якщо вони хочуть доєднатися прямо під час нашого ефіру, ми завжди будемо вам раді в нашій студії, аби ви відповіли на питання, які лунають в нашій студії. В нас є на скайп-зв'язку Олександр Чижевський, екс-гравець та екс-тренер Львівських Карпат, який почав досягати з командою, в якої також були складнощі, почав досягати результатів, але потім його з доволі незрозумілих причин з клубу попросили. Пан Олександр зараз займається тренерською діяльністю в іншій українській футбольній команді. Але поговоримо, пан Олександр, саме про клуб Карпати. Як ви гадаєте, що може врятувати зараз Карпати? Враховуючи те, що ви чули, в тому числі і в нашій студії. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Ну, як я бачу ту ситуацію, на сьогоднішній день, ну, це на протязі 9 років говоримо, що команда вилітає. Тому не треба говорити, що там треба зараз на сьогоднішній день землі. В першу чергу треба створити команду. А щоб створити команду, треба стабільне фінансування. І тоді буде залог успіху, що команда буде грати. І його постійні, скажімо так, зміна тренерів, вони до добра не приводять, тому що приходить кожен тренер кожних 5 турів чи 6 турів, і в кожного тренера своє бачення. Футболісти не встигають перебудуватися. Так само, коли приходить там, скільки вже в Карпат помінявся менеджмент, і приходять і іспанський вектор, який тільки не приходив, і починають лізти чи в дитячу академію, і починають розказувати, як треба тренувати дітей, тільки вони не знають, в яких умовах діти тренуються. А ми хочемо результат, щоб дали. Хоча при тому всьому наша школа рахується третя в Україні по показниках. То, що стосується Карпат, я ще раз говорю, сама велика біда, тому що в прошлі часи хто іграв за Карпати? Українці, львів'яни грали, які виходили, які знали, що вони виходять на футбольне поле і вони мусять там кістьми лягти на тому футбольному полі і давали результат. А коли почалися, перейшли ми на іспанський вектор і так далі, і воно так все і пішло. Ще дякуючи, коли ще Кононов був, ще ті часи були золоті, коли команда грала в Лізі Європи і показувала хороший результат. Тому ще раз говорю, треба більше довіряти
так само, як своїм тренерам, так само і своїм футболістам, а не легіонерам. Тому що легіонер, якщо приходить грати до нас на Україну, він мусить на голову сильніше бути за нашого футболіста. Вони приїжджають, вони заробітчани, вони сьогодні приїхали і завтра уїхали. А нашим футболістам тут жити в тому місці. А ми, навпаки, беремо і, вибачте за слово, гноємо своїх футболістів. Пане Олександр, я хотів ще вам задати запитання. Ви працювали в клубі довший час, ви грали в Карпатах. Як вам працювалося з керівництвом клубу? Ми зараз говоримо про те, що, можливо, треба не те, щоб міняти форму власності, а долучати інших співінвесторів, які би допомогли клубу далі розвиватися. Ви розумієте, коли в прошлому сезоні, коли команда боролася за перехідні ігри, у мене таке враження було, що та прем'єр-ліга нікому не потрібна була, тільки потрібна була тренерам і футболістам. І то футболістам, коли вже лишилося, коли іспанці виїхали в Іспанію, і тоді Бочич мені запропонував, чи я готовий прийняти команду. Я сказав, що я ні секунди не сумніваюся, я знаю, як зробити. І ми то завдання виконали, але ще раз говорю, команда лишилася в прем'єр-лізі, але я від президента ні дзвінка не почув, від керівництва не почув після ігри хоча б якогось елементарного дзвінка подяки, тому що команда залишилась в прем'єр-лізі. І коли вже там стало питання про призначення нового тренера, було багато розмов, тому що моє призначення в останню чергу вже ж об'явили, тому що вони не знали, кого призначити. Були там свої нюанси, хтось мала бути інша людина. Але як сталося, так сталося. Мені запропонували, я сказав, що я готовий. Але я прекрасно розумів, який старт мене чекає. Це дві команди, які грають в Лізі чемпіонів, дві команди на той час, які грали в Лізі Європи. Ну і Десна Чернігів, яка на сьогоднішній день йде в лідерах. Я знав, що там, що ми не будемо закидати там шапками теж Динамо чи Шахтар. Тому що мені закидували, що команда не грає в атакуючий футбол. Тобто я мав проти Динамо Києва, проти Шахтаря грати в атакуючий футбол, скажіть, будь ласка. Пане Садер, ми розуміємо, що вам це болить, але в першу чергу мусимо вам подякувати, напевно, від імені усіх вболівальників, що минулого року таки втримали команду у прем'єр-лізі. І дякуємо, що вийшли з нами на скайп. Зараз у нас в телевізійному ефірі коротка реклама, в соцмережах працюємо без реклами, тому слово Тарасу Радюкіну. Лунають цікаві та актуальні думки у нашій студії. Ми маємо питання до Ігоря Циганника. Він володіє інсайдами. Йдемо зараз до пана Ігоря і запитаємо. Да? Наше запитання. Пане Ігорю, знаємо, що володієте інсайдами, завжди розповідаєте їх вболівальникам. Карпати продали от буквально нещодавно. Шведа, Швеція, так, і Лебеденка. Де кошти? Можливо, ви знаєте. Кравця, так, Кравця. Чому? Де? Ні, ну як, перше, як кошти всі, ну, це дуже така специфічна історія. За ці кошти клуб живе, якийсь певний період часу живе. Комусь вони віддають, комусь не віддають. За Шведа, наприклад, коли вони забрали в Севілі Шведа, вони пообіцяли, що з подальшого продажу 30% вони перерахують Севілі. Вони продали в Селтик там, майже за 2 мільйони євро, наскільки мені відомо. І ті 30% так і не перерахували Севілі. Зараз вони вже винні Севілі. За Караскаля вони ще гроші не отримали, але всі гроші знову ж таки підуть в Севілі швидше за все. З приводу Кравця Лебеденка, там були якісь певні частини при їхньому переході, там, особливо при переході, коли продавали Кравця з Лугу в Леганес. Там була достатньо, ну, достатньо така цікава історія. І Карпати отримували ці гроші, але вони проїдали. Недаремно Віктор Васков, ви слухали, що він сказав, що насправді літом були підписані дуже дорогі футболісти. Футболісти з дуже великими зарплатнями. Тобто уявіть собі, що середня зарплатна відомість футбольного клубу Карпати з літа була приблизно 200 тисяч доларів в рік. Це дуже зараз великий. Продовжимо. Добре, в студії. В нас завершується рекламна пауза і в студії продовжимо. Друзі, повертаємося до ефіру.